Це, отже, українські війська звільняють Харківщину. Пригадуєте, коли, друзі, ми говорили про те, що великий контрнаступ ЗСУ, він ще не завершився в сенсі визволення усієї Харківської області. Залишалося 5-7% після взяття ось поріжку Оскіл, яка ліворуч у нас зараз на картинці помітна, така доволі широководна річка, тобто по взяттю Куп'янська, Ізюма не завершилася деокупація Харківської області. І досі вона, от зараз вона майже ця задача виконана. Борівський район, власне, він теж уже занесений до синьої зони, як звільнений регіон Харківщини. Ось вона, власне, Борова. І до лінії кордону Харківщини звідси 19 кілометрів, але досі ми не можемо сказати про те, що Харківщина звільнена повністю, оскільки маємо ще таку ділянку фронту на півночі в районі Вільшаної і далі до російського казацького кордону. Ось така червона зона. Чи відомо тобі, Романе, що там відбувається, чи все ж таки, оскільки це не лінія конкретного вогню, там взагалі може бути навіть все дуже-дуже тихо і спокійно? Ну, не буду говорити там про той напрямок, щоб не наговорити зайвого. Можу сказати, що зараз активна фаза йде в напрямку в Сватово. Війська наші просуваються саме в тому напрямку населеного пункту. Що буде північніше, ми побачимо з часом, тому що звідти дуже мало інформації, прям такої точної. Ну, почекаємо, як воно буде розвиватися. Ну, якщо ти вже згадав про Луганщину, справді з'явилася ось така спершу фотографія. До речі, це ви опублікували на Deep State, першим джерелом є її, про Греківку. Греківка – це населений пункт у Луганській області, одразу на кордоні Харківщини та Луганщини, напрямку якраз Сватового. Власне, те, про що ти згадав, погляньмо спершу на карту, а потім ти трішки детальніше розкажеш, власне, походження цієї фотографії. Отже, де у нас розташована Греківка? Це від, ну, наприклад, Лимана. Греківка у нас, ось він Лиман. Греківка якраз на перетині трьох областей – Донецької, Луганської та Харківської. От вона Греківка. Від Лимана це 30 кілометрів. Далі ще. Ще, от, наприклад, до тієї ж Борової, це ще 26 кілометрів. Тобто Греківка – це перший населений пункт на півночі Луганщини, який звільнений. Тому що не забуваємо, у нас активні дії бойові і на півдні Луганщини, в районі агломерації Сєвєродонецька та Лисичанська. Тут Білогорівка, наприклад, під нашим контролем. І далі йде просування Збройних сил України. А ось на півночі Луганщини і голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдайця говорив, що дуже зараз важливо жителям на тимчасово окупованих територіях Луганщини евакуюватися, тому що йде великий контрнаступ Збройних сил України. Він, вочевидь, розпочинається якраз із Греківки. І завершуючи, власне, значення цього населеного пункту, покажу, скільки звідси до Сватового. І чому ми говоримо про Сватове? 25 кілометрів, плюс сіра зона вже майже в околиць Сватового. Це буде нова ціль Збройних сил України. А ти тим часом, Романе, розкажи про генезу ось цієї фотографії. Да, це хлопці з 95-ї бригади, які звільняють нашу територію. Ми тримаємо зв'язок з військовими, іноді вони з нами діляться от такими фотографіями чудовими. Повідно, ми їх публікуємо, прославляємо хлопців. Казали, що це 95-та бригада. Це також був ексклюзив. Вони нам прислали якраз з Грекового. І сподіваюся, що вони вже з того моменту, як ми отримали це фото, вже далеко просунулися і зараз звільнили ще більше територій. Ну, слухай, до речі, от як у вас відбувається комунікація в сенсі того, коли ви розумієте, що безпечно опублікувати цю фотографію, чи тільки, наприклад, за контактом із самими військовими? Ну, з військовими уточняємо, звичайно, питаємо, чи вже можна опублікувати, чи це буде безпечно для них, там, чи є там дозвіл, ну, від якихось там командирів. От, і коли вже дають 100% там згоду, що так можна, ми, звичайно, вже публікуємо.
Отже, це Греківка, це вже Луганська область, але все ще, скажімо так, населений пункт, який лежить на осі харківського наступу Збройних сил України в сторону Сватового, по центру фактично, так трошки південніше від Сватового, ще більше на південь, уже ближче навіть до агломерації Рубіжне-Креміна, є свідчення про звільнення населених пунктів Терни та Ямполівка, звідси взагалі просто дуже-дуже близько до Кремінної, 19 кілометрів, і справді є такі підтвердження. Спершу давай подивимося на відео, а далі прокоментуєш детальніше, власне, вже це відео, і буду мати ще декілька запитань з приводу цього власне відеоматеріалу. Отже, наші бійці підрозділу «Карпатська Січ», які якраз звільнили Терни, записали ось таке відео. Слухаємо його. Першого числа ми зайшли в село Терни, звільнили його. Сьогодні четвертий. І ось прапор майорить над цим селом українським. Тобто першого зайшли, четвертого звільнили. Маємо на календарі вже 3-4 дні після цих всіх дат. Чому так пізно з'являється верифікація, Романе? Ну, звичайно, військові не будуть скидати там якісь візуальні підтвердження, фото, відео, тому що, ну, це я до того дані. Я до того веду скоріше, що чому важливо трішки з запізненням повідомляти про такі от речі? Так, тому що це оперативні дані. По-перше, невідомо, як складеться ситуація. Все-таки це війна, і завжди треба якийсь 100% результат. Тобто, коли вже закріпилися, зайняли територію, можна тоді говорити. По-друге, це безпека, ну, в плані того, що все-таки ворог моніторить також цю всю інформацію. Це і розташування, і там, можливо, ще якісь військові дані. Ну, в загальному оперативні дані, які дуже важливо трохи затримувати. І як ми бачимо по цьому відео, так само по попередньому фото, інших фото, відео, які скидаються і публікуються, в більшості випадків це саме уже з затримкою, коли все остаточно, ну, там, зайнято, підтверджено і безпечно. Отже, ще раз погляньмо на карту, де в нас розташовані Терни та Ямполівка, два населені пункти. Це дуже-дуже близько до Кремінної, і насправді в Креміні ворог намагається робити навіть спроби контратак, але вони зазнають краху. Дехто публікує навіть повідомлення про те, що готуються до контратак росіяни зі Сватового. Але треба бути пильними, не треба думати, що все дуже легко дається на фронті. І навіть у цьому відео, який боєць підрозділу «Карпатська Січ» знімав, власне, повідомлялося про те, що гинуть наші військові, в тому числі для того, щоб взяти навіть такі невеликі населені пункти, як Терни, наприклад. Креміна – це буде взагалі окрема історія, але вічна їм шана і вічна їм пам'ять.